Полиция творит без... Предел, не дает давить. Саботаж за генератор. Обличие покажи. Обличие покажи. Итак, полиция. Генератор мы у полиции відбили. Ви що, вообще? Это моё. Можете. Ви можете. На які пістаї витаркають за чою речі? Якісь підозри чи що? Да. На що? На генератор? Прийшов визов. На що? Який визов? Це ви дебіли визов! Дебіли визов! Це ви! Ні, це ви! Ні. Ви хуже Януковича! Ви отримаєте нову революцію, криваю! Ви хочете, щоб кров провалась чи що? Такими діями в Києві, тут! Думайте своєю головою! Думайте! Ви патрульна поліція, яка зобов'язана... Сніміть! Сніміть! Дров вже! Тетяна Мерка, пішли, мішайте! Ви вдовжні дійсно! Ви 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 дійсно! Народ, визивайся! Народ, визивай! Пусть подходить! Ви виконуєте злочинні накази! Ви це знаєте, хлопці? Ви знаєте це, що ви виконуєте злочинні накази? Хлопці стояли на Майдані, коли були естепарські ленти приймали! От які ці хлопці! Ви думаєте, нова поліція? Ні! Ви як ви попали в нову поліцію? А какое правонарушение, о чем вы говорите? Правопорушення вчиняєте ви, відбираючи приватні речі. Правопорушник. Смотри, правопорушник такой. Ты у меня же телефон отберешь или что? Какое нападение? Это ты совершенно подорожник людей. Мы не молодим, мы не молодим. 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 Он у девушки есть значок, а вот где ваш значок? Где ваш значок? Ти лавно в Києві всралася, ви виконуєте накази, блін. Акція зареєстрована. Ми вносимо обладнання для акції. Чому ви заважаєте цьому? Где мегафон? Мегафон у кого? Дорогой, вон, почитай. Почитай. Читать в школе учили? В школе учили тебя или нет? Увага! Увага! Полиция! Увага! Кто старший? Кто старший? Старший кто? Так, спозаду. Ми переговоримо. Ми зайдемо зараз переговоримо, ніхто не заходить. Ми зайдемо зараз переговоримо, ніхто не заходить. Это вам надо? Ребят, вы первые. Так это вам не надо, и нам не надо. Та ми ж не думали, що тут таке буде, розумієш, в Києві, в Києві. Треба Ігорю Миколаївичу, щоб тут побути. Зайди з Ігорем туди, побудь поруч десь. А чому і ні? Ви що, самі не хочете в нормальній країні демократичній жити? Що ви влаштовуєте, блін? Рашку номер два! Що за протидія мирним акціям? Проти чого воюємо? Бляха-муха. Так, звісно, товариш спеціально, мабуть, з народом.
народу защищать. Отец присяги, помните, нет? Кому вы присягали? Я сказал, что я благодарен им. Они были хорошие. Я же сказал, что я благодарен. Да, у него профессия такая, ошибается один раз. Але в нормальній державі, де не буде цього олігархічного гівна при владі, буде отримати набагато більше. Вони ж діють согласно інструкції. А хто ці всі розмає, оце десь. Але той, який віддав команду, да. Він такий, знаєте, як є такий вирів гумовий. Раніше в радянській владі був номер 2. Так він штопаний вже і використаний. Я хлопцям показував виступлення Луценка по поводу Савченка. Ви були раді, ми тут посміялися. Я понимаю, я в том служении. Лезьте, пожалуйста. Полиция здесь работает, нужно мешать. Я вас очень прошу, не лезьте. Мешайте работать полиции. Смотрите, мы вас видим, документы покажем, что здесь с вами. Да, Дим, документы здесь нет. Давайте я вам объясню. Да, если давай, у вас получится поговорить спокойно, давай, я вам объясню. Давайте, что у вас оружие? Да. Так, да. Как вы показывали у вас оружие? А это моё! Что? Это моё! Без документов, без документов. Не надо на меня орать, я нормально общаюсь. Слушайте, не надо на меня орать. Забирайте. Руки убери. Вы что, ненормальные, блин, по всем? Пинти. Я совсем забота, всё. Ребята, где кто полиция? Кто нас защищает? Да что, смеетесь? А кто нас защищает? Кто нас защищает? Я не пойму, это бандиты или кто-то приехал? Чего? Вы что? Вы патрульная полиция, вы что здесь делаете вообще? Это фон, это вы патрульная полиция, на каком? Девушка, Наверх!
Закрывайте ты! Вы преступники! Вы преступники! Народ!